Згадали поіменно. У Дніпрі у поминальну суботу зібралися вшанувати загиблих військовослужбовців на Донбасі. Молебень провели у сквері героїв біля пам'ятного хреста. Капелан Дмитро Поворотний відслужив панахиду. Кількадесят жителів міста помолилися, поклали квіти та запалили лампадки. Загиблих на Донбасі українських військових згадали поіменно. Загалом, з початку року у боях на сході України та внаслідок підривів загинули щонайменше 23 українські бійці. Особисто знав когось, з кимось був знайомий, когось ховав я особисто, да. А багато прийде тих, хто от родичі, і це дуже важливо тут на цьому місці це зробити для нас, у всякому разі для нас. Таким чином і засвідчити те, що ми пам'ятаємо, те, що, на жаль, війна триває. І прийми до блаженного життя біля тебе чоловіка любче. В оселях твої, Господи. Ми їх знаємо, пам'ятаємо і любимо. Будемо завжди приходити, пам'ятати і цінити. Там, біля тополі, калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.